Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На Чернігівщину зайшла російська ДРГ і розстріляла цивільного чоловіка. РВА Сергія Сергієнко. Російські диверсанти розстріляли авто з цивільним чоловіком між селами Грем'ячка та Леонівка. Звідки до кордону ЗРФ близько пів кілометра. Убитий росіянами чоловік встиг відвести свою дитину на автобус до Семенівки і повертався в село Костобобрів, Він був 1961 року. Народчину екстреної посадки військового літака називають погодні умови, хоча погодні ресурси не повідомляють нічого екстраординарного. В той же час телеграм-канал Білоруський партизан зазначив наступне: борт повинен був приземлитись на одному із білоруських аеродромів, який спеціально підготували в далекому тилу від України, аби наводити страх на Європу. Дивіться, бомбардувальники до вас ще ближче. Ракети, нібито долетять. Під час перельоту, по відповідному маршруту, борт дістала одна зенітна ракета. Очевидно, що удар наносився із крайньої точки Чернігів області. Літак пошкодило незначно. Він зміг дотягнути до полкова. Проте як повідомляють джерела, стався витік газу, і всі пілоти госпіталізовані з важким отруєнням. Що ж, судячи з усього, патріоту можна приписувати другу ціль. Втім, Росія наразі здатна протягом тижня трьох сформувати достатній контингент для повторного наступу на територію Чернігівщини. Про це у відповідь на запитання журналістки суспільного на прес-конференції відповів начальник Чернігівської овав'ячеслав Чаус. За його словами, російські війська дійсно здатні мобілізовувати. Тися за короткий період часу, але стоїть питання, чи будуть вони це робити. Чи вони це зроблять, чи ні, залежить від того, наскільки ми будемо працювати з точки зору нарощування. Фортифікації вони все бачать, літають, де можуть десь хтось їздить. Ми ж цього не виключаємо, вони розуміють ситуацію. Фортифікація 2023 року відносно фортифікації 2022 року це зовсім інший рівень. Зараз ми і далі будемо підсилювати цей аспект. Чим більше ми це будемо робити, тим менша ймовірність повторного заходу ворога на територію Чернігівської області області, говорить Чаус. Нагадаємо, що результатом російських обстрілів Чернігівщини протягом 2023 року є майже 15 тисяч вибухів, запуск понад 300 ракет та авіабомб, і майже 8 тисяч мінометних обстрілів. Усього за рік росіяни 446 разів залучали авіацію для обстрілів, як прикордонних сіл області, так і самого Чернігова, 19 серпня. Так росіяни випускали ракети х 59 та Іскандери. Також 354 приходи некерованих авіаційних ракет, 92 приходи на Рахували від скидання вогів та влучання різних видів БПЛА, дронів. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал, переможемо разом!